Їхати в метро і дорогою викрасти дитину. Інцидент трапився на станції Лук'янівська. 32-річна уродженка Хмельницької області схопила 5-річного хлопчика та потягнула його за собою, однак їй завадили мати дитини та небайдужі перехожі. Правоохоронці затримали жінку в момент, коли та намагалася утекти. Просто із-за того, що любить дітей, просто вирішили забрати її в чужу. Так, що я люблю дітей. Ці обставини внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частини 2 статті 15, частини 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Тобто замах на викрадення дитини. Санкція статті передбачає до 5 років обмеження волі або позбавлення волі на той же строк.